Ми вже сьогоднішнього дня зобов'язані розпочати роботу і підготовку до наступного вакцинальних днів, це на наступний вихідний. Должна бути чітко розпланована робота, люди повинні бути оповіщені, запрошені. Там ми мали деякі такі, знаєте, показники так називаємо одного виходного дня, да? Коли, наприклад, у неділю, у суботу зранку дуже так було, я був в центрі у місті Полтаві, де було зразу багато людей, потім стало менше, але активно сьогодні медичні працівники працювали, це було, спрацювало 14 мобільних бригад в цілому по області. Але, наприклад, вчора показало те, що ми бачимо звично, що люди, які десь були на вихідних, вони приїхали після обіду і всі захотіли щепитись. Але це активно все працюється, відпрацьовується, да, десь якісь були чергові очікування, але в цілому тут робота проходила активно. Нам треба дуже чітко дивитися міста локації, враховуючи наші погодні умови. Ми дякуємо тим, хто відгукнувся. Всі, в принципі, міста, локації ми показували на рівні держави. І працювали наші колеги, комунікували журналісти. Ми їм теж дуже дякуємо. Тому, якщо буде керівники влади, органи місцевого самоврядування, будуть і голови райдержадміністрації району, і голови ОТГ будуть більш активніше в цьому сприяти, візьмуть під особистий контроль дане питання і будуть контролювати медичних працівників, в цілому комунікувати із громадськими діячами і комунікувати із іншими структурами, то нам вдасться більше охопити людей, і це дуже важливо.